спільну сцену запрошую шоу-балет «Камаржоба». А де оплески, друзі? Додолу, а орел чим дуже кинувся за ним. І все-таки наздогнав свій діамант. І сьогодні цей орел і цей діамант стоять перед нами в парі навіки. Браво для наших молодят!
а ще з бокалом випити вина. А від життя беріть сповна, і ціла хата вірних друзів. І щастя буде назавжди. Раса! А ще, так як в Грузії багато повір'ю, то за одним з тих повір'ю молода пара повинна станцювати грузинський танець на своєму весіллі. Зараз ми запрошуємо наших молодят до запального грузинського танцю. Музика! І Thank you.